Вітаю, столиці 17, ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», студія Олексій Кіпкала, зараз говоритимем на такі теми. На Донбасі продовжують посилюватись обстріли з важкої артилерії, також ворог готує провокації. Золота смола для Китаю. У колгоспі на Київщині СБУ накрила підпільний цех обробки бурштину. На Михайлівській площі запрацював етноярмарок на підтримку бійців АТО. За останню добу в зоні проведення антитерористичної операції на сході України отримали поранення двоє українських військовослужбовців. Загиблих у рядах сил АТО, на щастя, немає. Про це повідомив прес-секретар адміністрації президента України з питань АТО Андрій Лисенко. На фронті вогнева активність противника була найбільшою за останні місяці. Напередодні ввечері російсько-терористичні банди зосередили обстріли українських позицій на Донецькому напрямку. Під вогнем 120-мм мінометів 5 разів опинилися наші опорні пункти у Красногорівці. Авдіївці, по селищах Новоселівка, Новомихайлівка, Новобахмутівка, Водяне била ворожа артилерія калібру 152 мм. З Градів бойовики вели вогонь по Невельському, Пісках, Опитному та Водяному. Первомайськ ворог обстрілював з артилерії та Градів. В районі Маріуполя ввечері бойовики двічі з реактивної артилерії і один раз зі 120-мм мінометів били по Талаківці. На Артемівському напрямку під вогонь ворожої артилерії потрапили позиції українських військових у Дзержинську, Ленін та Санжарівці. Загалом упродовж минулої доби 14 серпня противник 175 разів порушив режим припинення вогню. 25 разів бойовики застосували артилерію, 64 міномети, 19 реактивні системи залпового вогню БМ-21 Град, 93 стрілецьку зброю і гранатомети. Після опівночі 15 серпня бандформування продовжили обстріли наших позицій в основному на Донецькому напрямку, а о 3:16 вчергове з Градів били по силах АТО в Первомайському. Російські найманці, ймовірно, готують неприємний сюрприз силам АТО до Дня Незалежності, але українські військові готові дати відсіч будь-яким атакам з боку незаконних збройних формувань. Як заявив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко, такі прогнози зроблені, зважаючи на ситуацію і динаміку обстрілу наших позицій. Путінські посіпаки готують провокації в зоні АТО. У Новоазовську українські розвідники виявили 6 танків, які замасковані під танки Збройних сил України. Як повідомив прес-офіцер сектору М Ярослав Чепурний, всі бойові машини мають жовто-синю символіку і прапори України, пише сайт 0629.com.ua. Також Чепурний попередив, що у Новоласпі розвідники виявили БТР-82, який є на озброєнні тільки Російської Федерації, в Україні такої техніки немає. У Старогнатівці на Донеччині затримали інформатора терористів на прізвисько Радуга, який передавав бойовикам інформацію про маршрути переміщення військової техніки та місця дислокації підрозділів Збройних сил України. Дані про переміщення українських військ збирав сам. Відкрите кримінальне провадження. Ізначально я передавав інформацію при помощі кустарної затопленої мною радіопередатчика. В дальнейшем інтересуючим Сергія інформації я передавав по телефону. Переданные мною данные активно использовались боевиками ДНР при обстрелах позиций ВСУ. Понад 100 майстрів-волонтерів підтримали бійців АТО своїми роботами. Вироби продавали на 2-му волонтерському етноярмарку, аби на зібрані кошти закупити товари для воїнів. На Михайлівській площі побувала Ярослава Ковтун. Мистецтво – вагомий зв'язок між світом та людьми з вадами слуху чи мовлення. І якщо власноруч зроблені витвори зможуть ще врятувати чиєсь життя, це означає, що місія виконана, запевняють автори. Тому принесли на благодійний ярмарок свої роботи. Глухі завжди залишаються в тіні, залишаються в тіні. І тому я не знаю, чому. Я сама стараюся показати, що ми рівні. Моє звичайне хобі – це модельєрство, модель. Випічки, різні пірожні я спекла. Збирають гроші бійцям і великі, і малі. Кажуть, наші воїни потребують спеціальний автомобіль для розвідки. Однак коштує він чимало, тому якщо не вистачить, планують придбати розвідницьку екіпіровку. Продаю речі, крім бойових автоматів, щоб заробити денег і купити армії нову шляпу. Об'єдналися майстри хендмей, об'єдналися люди, які плетуть захисні маскувальні сітки. Кожен своїм маленьким вкладом робить якусь незначну ніби річ. Але бійцям вона може неабияк допомогти в бою. Наприклад, маскувальна сітка сплетена руками мам, дружин та доньок, у яких на фронті найрідніші.
У нас папа мобилизирован, и много наших знакомых. Как-то помощь посильная. Нужно плести так, как будто мы иголкой вот прошиваем, то есть через ячейку. Мы плетем и сетки, и кикиморы, и шьем трусы. Собираем детские рисунки для того, чтобы порадовать наших бойцов. Та не плетінням єдиним тут усі демонструють, допомога буває різною. Допомагати може кожен, проте не кожен знає як. Тому тут професійні інструктори проводять індивідуальні експрес-тренінги з тактичної медицини. В школьні часи ми теж проходили першу допомогу, але вона слегка відрізнялася. Мені було цікаво знати нові якісь моменти, як справити ті знання, які я отримала перед цим. Усі зосереджені на підтримці тих, хто зараз на передовій, проте рідко хто згадує про чотирилапих бійців, запевняє Олексій. Хоча собаки там не просто товариші, вони справжні побратими. Собаки, які виконують служебні обов'язки, як і люди на передовій, на блокпостах, підвергаючись, собственно говоря, вместе со своїми хазяїнами, ви знаєте, якої опасності. Собакам потрібно щось кушати, і тому ми намагаємося їм допомогти, зібрати гроші на їду, покупаємо, відправляємо вот, все, що необхідно. В тому числі і средства від противопаразитарних. Зібрані кошти витратять на потреби бійців 57-ї та 81-ї бригад та батальйону «Донбас». Ярослава Ковтун, Андрій Гегеля, телеканал «Київ». Під Києвом припинили діяльність підпільного цеху з обробки бурштину. Вартість вилученого дорогоцінного каміння – понад чверть мільйона доларів. Про це повідомили у прес-центрі СБУ. Підпільний цех діяв на території колишнього колгоспу у Васильківському районі. Там виявили близько 80 кілограмів бурштину та обладнання для його обробки. Значна частина каміння була вже підготовлена та розфасована у пакети. За оперативною інформацією, оброблений бурштин планувалося контрабандою відправити в Китай. Також затримані 5 нелегалів із Китаю, які працювали у підпільному цеху. Хрещатик, пішохідний, автомобілі поступилися місцем. Тепер на тротуарах головної вулиці столиці щільно встановили вази з чорнобривцями. Між ними складно пройти навіть парі людей, тому машина точно не проїде. Натомість облаштували паркувальний майданчик на 30 машин поблизу готелю «Дніпро». Там стоїть будка паркувальника «Київтранспарксервісу». Це дозволяє людям насолоджуватися прогулянками та не турбуватися за те, що тут стоять машини. І виглядають вони гарненько. У мене теж є машина, але я просто думаю, що краще, щоб тут люди ходили. Вот. І іноді вони реально мішають. Просто є такі люди, які, я коли паркував машину, вони ставлять тупо ззаду. І навіть якщо ти вже тут паркував машину, то ти все одно ще час будеш чекати водителя наступного. Краще, щоб ніхто не заїжджав. Нормально, нормально. Я сам за рулем їжджу, тому вважаю, що це правильно. Парковок достатньо. Можно идти и заплатить 10 гривен, 50 евро центов, там это вообще ерунда на самом деле, ну при наличии Мерседеса. У Деснянському районі тривають роботи з облаштування веломаршруту з Троєщини до Європейської площі. Перша ділянка траси від вулиці Бальзака до пішохідного мосту була відкрита у травні. Усього заплановані 7 ділянок. Велодоріжку буде продовжено від вулиці Бальзака до вулиці Цвітаєвої, Сабурова і Драйзера, а також на проспекті Маяковського і Ватутіна. Загалом протяжність веломаршруту більше 20 кілометрів. Зараз ШЕО Деснянського району розпочало підготовку на ділянці майбутньої траси в районі проспекту Маяковського. У Київавтодорі зазначають, що вона буде облаштована новим покриттям асфальтобетоном, на доріжці буде розмітка і невисокі бордюри. Це було останнє повідомлення в цьому випуску. Наступний дивіться о 17:00. Зараз спорт з Русланом Свіріним. Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні у чемпіонаті України з футболу буде зіграно 3 матчі 5-го туру. Два з них вже розпочалися. Так, аутсайдер ліги «Парі-матч» «Запорізький Металург» приймає Ворсклу, а «Олімпік» на стадіоні імені Баннікова грає з Олександрією. Київські «Динамівці» на Олімпійському приймуть «Карпати». Львів'яни наразі несподівано для багатьох третій звітне протистояння буде перевіркою зазіхань і для них, і для лідерів змагань. Президент ФІФА Йозеф Блаттер звинуватив главу УЄФА Мішеля Платіні у тиску на його 80-річного брата. А Платіні, як стверджує президент Федерації, чинив тиск на його брата Петера перед виборами глави ФІФА, які відбулися 29 травня у Цюріху.
Скажіть Зепу, що він повинен піти до виборів або сяде у в'язницю, передав Блаттер слова Платіні, нібито сказані його братові. В оточенні Платіні відкинули звинувачення, заявивши, що таким чином Блаттер намагається відвернути світ від справжніх проблем ФІФА. При цьому джерело наголошує, що сам Платіні не коментуватиме цю інформацію. 29 липня Мішель Платіні офіційно висунув свою кандидатуру на вибори президента ФІФА, які пройдуть 26 лютого наступного року. Коли зіркам плавання не соромно, якщо вони не мають стосунку до безмедальних результатів збірної України на чемпіонаті світу. У цьому плані Олегу Лісогору пощастило більше, ніж його товаришу Андрію Сердінову. Обидва належать до яскравої обойми тих атлетів, що безпосередньо причетні до золотої ери українського плавання, адже створювали її своїми результатами і своїми медалями. Але якщо Лісогор поки що скромний директор спортшколи у Броварах, то його друг Андрій Сердінов, якого він зустрів в аеропорту, головний тренер збірної України, який прилетів з чемпіонату світу у Казані. З Сердіновим на чолі команда пройшла вже два чемпіонати світу в олімпійському стандарті, але медалями не розжилася. Останні нагороди на мундіалях було здобуто ще у Мельбурні 2007. Втім, наставник задовільно оцінює виступ своїх підопічних. Із шести спортсменів, які індивідуально виступали, троє були в фіналах і всего 4 финала. 2 рекорда Украины, 3 лицензии олимпийских. Есть, конечно, моменты, когда не всем удалось реализовать и показать свое лучшее время. Но учитывая то, что чемпионат мира – это проходящий этап подготовки к Олимпийским играм, то, естественно, никто не опускает руки, не отчаивается. Сейчас вот уже в дороге, уже после соревнований собирались с тренерами, думали, аналізували, звішували, планували, як далі строїти підготовку к Олімпіаді. На цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.